Et bonjour, bonjour à tous. Oui, c'est le matin. Oui, aujourd'hui, c'est déjà mardi, n'est-ce pas? Mardi ou mercredi? Oui, c'est mardi. Вівторок сьогодні в нас, oui, c'est mardi. Chez moi, où je suis, il fait vraiment super très froid. Voilà, il neige, la température est minus, comme vous pouvez voir. Mais moi, je suis ici, je suis à la terrasse parce que je veux travailler avec vous et je veux passer ce temps avec vous. Qu'est-ce que c'est? Je veux passer ce temps. Я хочу провести цей час. Je veux passer ce temps avec vous. Oui. Donc, oui, je parle le français. Зараз українську хочу трошки змінімізувати. Ви мені дасте зараз зворотній зв'язок, чи це так? D'accord, parce que je veux que vous puissiez, щоб ви могли plus comprendre en français. Більше розуміти французької мови, плюс comprendre le français. Donc, давайте я зроблю laissez-moi, да? Laissez-moi, це дозвольте мені. Laissez-moi écrire les thèses, oui, comme d'habitude, або comme d'hab, як зазвичай, oui. Vous allez avoir la possibilité, у вас буде можливість, чи я зараз, це я зараз використала futur proche, да? Найближчий майбутній. Vous allez avoir la possibilité, у вас зараз буде можливість вітатися один з одним. Отже, в головному чаті каналу я пишу, як завжди, за нашою традицією, comme notre tradition, тези, les notes, les thèses, pour le cours 22. Voilà, з'явилося, c'est apparu. Donc, vous pouvez dire bonjour, comment ça va? Salut chacun, вітатися. Отже, сьогодні в нас день, aujourd'hui nous sommes mardi, c'est le jour, це день переводу коштів, які ми зібрали за цей тиждень. Я ще не рахувала, je n'ai pas calculé. Aujourd'hui, je passe dans mon profil de banque. Сьогодні я піду в профіль банку. В додаток, dans l'application, voilà. Et je veux regarder tout, vos argent, усі ваші кошти, які ви перерахували за тиждень. І ці кошти ми відправляємо на рахунок, благодійний рахунок громадської організації. Ну, я знаю особисто цю людину, це Катерина Осадча рекомендувала також цю людину. У себе в профілі Сергій отримає сьогодні наш перевід для дитинча, для малечі, яка залишилася, які були привезені з гарячих точок, з Маріуполя, зі сходу нашої країни, дітки, які залишилися без даху над головою. Для них зараз все відбувається, все робиться. Тому зараз ці кошти ми відправляємо їм. Дуже вам вдячна за кошти, тому що приходили і по SWIFT-платежам від вас гроші. Кошти, l'argent, voilà. І багато з вас, хто відправляв на картку, на рахунку, всі ці скріни я сьогодні роблю, ваших коштів, і сьогодні роблю звіт. De troisième semaine, третього тижня, да? Третього тижня. Ну, а четвертий тиждень ми з вами вирішимо, да, кому ми будемо збирати, чи це будуть тварини, знову тварини, да, по другому тижню, бо ви знаєте зараз, да, і в Бородянці, і дуже, ну, всі потребують зараз допомогу, і я хочу максимально дати цю допомогу з вами, да, тому що ви відправляєте кошти, я вам даю знання, ви відправляєте кошти, я хочу їх в русло направляти саме потрібне, да, людям, тваринам, тому що тварини, ну, я люблю тварин. Я люблю тварин і je pense, je crois, що вони також потребують допомоги. Бонжур, да, всім бонжур, всім дякую, бонжур, бонжур. Отже, буде alors, да, або donc, ви пам'ятаєте, да, alors, donc, aujourd'hui, сьогодні, nous allons parler, ми будемо говорити, а знову ж таки в минулому часі, але вже з іншою групою дієслів. Давайте почитаю коментарі, бо щось ви мені пишете, я хочу побачити, що ви пишете, окрім бонжур. Бонжур, салю, о, сагуль, Микола, oui, да, сагуль, дивіться в коментарі. Я звідти взяла фразу, пан Микола нам написав її, пан Микола, якщо я не
помиляюся, si je ne me trompe pas, vous êtes mon collègue, ви мій колега, oui, parce que vous, hier, vous avez participé dans notre terre, voilà, et vous avez dit que vous avez aussi gradué l'université que moi, linguistique, dans l'année 2005. Si je ne me trompe pas, якщо я не помиляюся, да, рік вашого випуску, це був 2005-2005, а рік мого випуску з ім'язу – це 2004. Oui, nous sommes les collègues. Ми колеги. Voilà, так що, салю-салю. Ні, картки монобанку в мене нема. В мене картка приватбанку, і сіту, сіта, сі. Але я знаю, що можна, напевно, перевести. Отже, d'accord, merci beaucoup à vous, bonjour à tous. Все, привіталися, звук є. В нас звук є, бо ви реагуєте. Ви режисі. Дивіться, якщо ви бачите, да, мікрочастки далі, мікро «Parti de neige tombe». Пам'ятаєте пісню? «Tombe la neige, elle ne viendra pas ce soir». «Падає сніг, вона сьогодні не прийде». Да? Хто заспівав цю пісню? Ну, напишіть. «Tombe» – це падає. «Tombe la neige, падає сніг». Да, щось в мене такий музикальний настрій. А, можливо, це й добре. Так, пишіть. Окей, добре, зараз налаштуємося. Je descends, je descends, je descends. Падає сніг. Ну що, по-перше, я вам дуже вдячна всім. Je vous remercie à tous, хто вчора був на ефірі, або зараз, як також правильно кажуть, на етері. Та, ну, для мене ефір зручніше українською мовою. Да, я вчора о 23-й годині по київському часу розказувала про основні тези такі. Да, цей ефір можна подивитися в інстаграмі. І сьогодні мені скачають це відео, шаржі, і я його розміщу на ютубі. До речі, на ютубі чомусь ще досі не підгружається вже другий день вступний урок, який я записувала. Сальвадор Адамо пишу, теж співаю цю пісню, ви бачу. Чомусь не підгружається урок, не знаю, якісь технічні моменти, подивимося, вирішимо. А вчора ефір був дуже корисним. Дуже дякую вам всім, хто був присутній. Ефір був в інстаграмі, бо аудиторія там проголосувала більшість за інстаграм. Отже, merci beaucoup à vous. Donc, hier, вчора ми з вами говорили про passé composé, час минулий. Сьогодні ми продовжуємо з ним працювати. Сьогодні я вас попитаю, je vais vous demander, поясню ще багато тем на сьогоднішній день. Voilà, avec qui nous allons travailler, з якими ми будемо працювати. А давайте поки що, да, вже йдуть відгуки, дуже корисний був ефір. Дякую вам, і вам дякую. Давайте так ми зробимо. Повторимо трошечки вчорашню тему, тому що в нас буде сьогодні заняття по passé composé, і завтра ще буде заняття по passé composé. Да, і завтра буде ще заняття, тому що, ну так, іде не дуже швидко, да? Ну, там, по відгукам я завжди кажу, да, бо мені пишуть, я так тримаю зв'язок зворотній з вами. Тому, да. Значить, дивіться, давайте зараз повторимо вчорашню тему «Passé composé» минулого часу. І ми з вами вчора працювали з минулим часом дієслів першої групи. Пам'ятаєте, що значить дієслова першої групи? Давайте вам нагадаю. Це всі дієслова, які закінчуються на закінчення «ер» в інфінітиві, на дві літери. І ви... Вчора також отримали конспекти, пізно, але ви будете мати часу з ним попрацювати, можливо, в комплексі з сьогоднішніми конспектами. Да, закінчення «ер», яке змінювалося у «participe passé». Я вчора вас не дуже хотіла підгружати там якимись теоретичними поняттями, де я вам просто вчора сказала, що щоб утворити минулий час, ви берете дієслово «avoir» для першої групи дієслів, да? Відмінюєте це «avoir», «мати», «je», «tu», «il», «nous avons», «vous avez», «ils ont», да? А потім берете друге вже дієслово, яке ви хочете перекласти. І дивіться, якщо зараз мене слухають філологи, да, то я вам так скажу, ви ставите його в participe passé, да, в дієприкметник. Але оскільки вам не потрібні ці явища, да, бо ви вчите мову зараз для виживання, я вам просто казала вчора, да, що дієслово, яке ви хочете перекласти, в нього забирається «ер», да, по утворенню, бо вам же ж утворення потрібно. І змінюється на «ez accent». Voilà. Тобто ми з вами казали, j'ai travaillé, я працювала вчора, nous avons envoyé, ми відправляли, президент вів перемовини, le président a négocié, да? Ці всі дієслова з минулого року. Давайте я вас зараз до себе запрошую, і ви мені ще пригадаєте, давайте так, кого я запрошую, дуже швидко тільки, да? Бо в нас час так спливає швидко, що це Ariel, сюрреалізм.
Вуаля. І давайте так, три речення ви мені зараз скажете в стверджувальній формі з дієсловами першої групи. Всім бонжур, ще вітаються. І три речення в заперечній формі про свої події. Давайте так зробимо, да? І потім я зразу почну, давайте двох осіб опитаю, піднімайте вже руки, вуаля. І зразу почну давати цю тему. Кому не чутно, не видно, то, напевно, треба вам налаштування звуків зробити, да. Бо вся решта мене чує. Окей, ну що, поїхали. Je vous en prie. Прошу, будь ласка, Наталія Київ, Мілен, vous êtes là, vous êtes au микрофон, s'il vous plaît, bonjour, comment allez-vous aujourd'hui? Наталія, bonjour, comment allez-vous aujourd'hui? Bonjour, ça va bien, merci beaucoup. Je suis très content parce que le soleil brille et je suis sur la terrasse aussi. Vous avez de la chance, vam везе. Ви щасливець. Vous avez de la chance, oui. Да? Давайте я запишу це диалога. C'est vraiment. Oui, vous avez de la chance parce que moi je suis en Ukraine, я в Україні. Voilà, avec la neige. Avec la neige, oui. Пишу фразу, vous avez de la chance, решта побачить, а пані Наталія, прошу, вже розказує про свої події минулого часу. Окей, я хотіла не тільки про себе, тому спробуємо. Давайте, хочете, да, якщо у вас є таке бажання, прошу. Vous avez de la chance. Alors, je veux dire que le notre président a allé hier à Bucha pour soutenir soutenir le gens de cette ville. Cette ville, oui, pour donner l'optimisme. Pour donner l'optimisme, oui. Exactement. Pour donner le soutien. Дивіться, soutien, це підтримка, це не тільки вам, Наталя, да, це всім, хто дивиться. Soutien, це підтримка, а soutenir, да, це підтримувати, надавати підтримку. Я пишу це в чат, а Наталя продовжує, будь ласка. Наталія. Наталі. Зникла Наталі чи я зникла? Ну, напишіть, чи я у вас є чи ні. Значить, le soutien це підтримка. І soutenir, бо пані Наталія зникла. Я не знаю, чи я це зникла. Напишіть, будь ласка, як мене чутно. Le soutien і soutenir. Підтримувати. Мене чутно? Est-ce que vous m'entendez? Oui, да, це пані Наталія зникла, на жаль. Так, запрошую до себе Ульяна, бонжур. Ульяно, бонжур. Все, бачу ваші плюси, дякую. Ульяна, бонжур, vous êtes au microphone. Dites-nous votre journée de hier. Розкажіть нам про ваш вчорашній день, si vous êtes là. Насправді, це буде питання, якщо хтось не підключається, да, то я наступного підключаю. Антоніна, s'il vous plaît, Антоніно. І ви commencez tout de suite parler. Для того, щоб говорити, ви повинні вмикнути мікрофон. Bonjour. А, Ульяна вже тут. Bonjour. Bonjour. Comment allez-vous? Bonjour. Bonjour, comment allez-vous? C'est ma première fois. C'est votre première fois. Félicitations, oui. Вітаю. Félicitations, вітаю вас з першим разом avec la première fois. Comment allez-vous? Як ви себе почуваєте сьогодні? Як ваші справи? Пишу Merci слово félicitations beaucoup. Вам, так, да? Вітаю. Merci beaucoup, je vais bien. Parce que aujourd'hui, il y a du soleil. Mais hier, j'ai resté à la maison parce que Il a de pluie. Il y avait. Дивіться, давайте скажемо. Стоп. Ульян, давайте всім скажу і вам, як сказати. Був дощ. Значить, дивіться, ми зараз тільки вчимо один час минулий, да, пасі композі. А ми ще вивчимо ще один минулий ампарфе. На цьому курсі ми закриємо, бо це курс для виживання. Ми більше не треба поки що. Дивіться, щоб сказати дощило, від дієслова інфінітива avoir la pluie, да? Мати дощ дослівно. Значить, ви цей avoir будете ставити, це сьогодні я вам дам, в минулому часі, в пасі композі, і це буде, дивіться, як я пишу в допис. Il, я, ю. Бо дієслово avoir, це я сьогодні вам розкажу, дієслово avoir буде змінюватися на ю.
побачити цю конструкцію, будь ласка, il y a eu la pluie. Ульяна, продовжуйте, будь ласка, continue, s'il vous plaît. Il y a eu de pluie, c'est correctement? Oui, il y a eu. Mm-hmm. Il y a eu de pluie. Donc, j'ai resté à la maison. Je n'ai pas travaillé aussi. Très bien, vous parlez. Mm-hmm. Continuez. Nous avons préparé le dîner avec ma soeur. D'accord. Dîner. Bienvenue, vous préparez avec ma soeur. Oui. Et j'ai joué au piano. J'ai joué au piano, très bien, super. Pitya, oui. Vous êtes молодец. Parce que c'est mon profession, c'est pas, et j'ai joué. Vous êtes sportif. J'ai pratiqué le piano. Le piano, d'accord. Vous êtes musicienne? Vous êtes musicante? Oui, je suis pianiste. Pianiste, oh là là, d'accord. Et quel est votre compositeur préféré? Mozart. Maintenant, je prépare les nocturnes de Chopin pour cette période. Je préfère de jouer le Chopin. Chopin. Merci beaucoup, Liana. Vous parlez très bien français. J'aime votre manière beaucoup. Merci beaucoup. J'aime beaucoup la langue française et maintenant je rêve aller à France. C'est parce que j'apprends français maintenant très beaucoup. Oui, c'est très как. Що хочете сказати? Ви вчите французьку яким чином? Отут тема іде адверби, пам'ятаєте прислівники? Mm-hmm. Прислівники, пам'ятаєте? Окей, хорошо. А ще дайте трошки прислівників. Дайте ще прислівники. Як можна ще вчити мову? Антирежимент. Добре. Courant. А як ви скажете охоче? Охоче в нас було вчора дієслово. Охоче. Як ви скажете? Volontairement, magnifique. J'apprends la langue volontairement parce que je veux aller à Paris. Je veux aller à Paris. Пишуть, що відео зникло. Як мене бачите, дайте зворотній зв'язок. Ульяна, vous voyez, très bien, merci. Ульяна, я б з вами спілкувалася, merci beaucoup. Oui, merci, votre français magnifique. І бачите, Ульяна, я вас відключаю, bonjourne, бажаю. І хочу нагадати, вам вчора був ефір, да, прямий, коли я розказувала там про психологічні моменти, взагалі про алгоритми вивчення мови, да, на Instagram. І там був такий момент, мене питають, де знайти мотивацію? Ну, слухайте, якщо у вас мотивації нема вивчати мову, ну, то, напевно, може, і не треба її вивчати, да? Бо коли до мене приходять на індивідуальне супроводження учні і кажуть, вселіть в мене мотивацію, ну, я питаю, навіщо мені це? Ну, або вам це навіщо, да? А зараз Ульяна, це був приклад того, наскільки людина мотивована, да? І коли людина мотивована, дивіться, не треба змушувати себе вивчати. Ну, я розумію, ви можете себе змушувати, якщо ви зараз знаходитеся в країні, ви там вимушено опинилися, да? І ви себе змушуєте. Ну, можна вийти зі стану, да? Можна, якщо ви не хочете вчити мову, да? Є такі аплікаціон, додатки, ви собі говорите, підходите на базар, да? І вам перекладають, да? І так далі. Або вивчаєте іншу мову. А Ульяна, це був приклад, це те l'exemple de motivation, d'une grande motivation, de préférence et tout. Дуже вам вдячна. Merci à vous. Так, ну що?
ми будемо з вами вже брати тему, чи ще поговоримо з вами? Як ви хочете, напишіть мені в коментарях. Ну, прино, беремо вже, йдемо до теми. Чи ще хочете поговорити зі мною? Так, Ульяна, гарний приклад. Тему, все, беремо тему. Да, я ж можу говорити також, нескінченно. Endless, англійською. Oui, sans frontières, éternellement, en français. Да, вічно, все, беремо тему. І так. Oh, il y a du vent, il y a de la neige. Окей, і так, беремо тему. Сьогодні ми з вами працюємо з групами другої і третьої трошки. Так, другої і третьої. Вчора була перша група. Значить, дивіться, що сьогодні буде таке, щоб ви звернули увагу зразу. Я вам зразу кажу, будьте зараз дуже уважні. Пишіть конспекти, якщо щось не зрозуміло, перепитайте мене в коментарях. Отже, дієслова зараз другої групи беремо. Вони також будуть універсальні, як універсальне утворення, як і з дієсловами першої групи. Минулий час, да? Значить, дивіться, я роблю приклад вам на дієслові «фінір». Це дієслово перекладається «закінчувати». «Фініх», ось так воно пишеться, я пишу в дописі. «Фініх» – це представник класичний дієслова другої групи, тому що він закінчується на «іех». На «іех». «Фініх», «фініх», «фініх». Ще є дієслова «ажір», наприклад. Да? Друга група – це сама така найменша кількість дієслів. Да, списки можна знайти або в Гуглі, або мене запросити по спискам. Я можу вам дати, але це окремо, індивідуально. Так, і що ми робимо з «фініх»? «Je suis musicien aussi», «d'accord». Так, і, значить, дивіться, що ми робимо з «фініх», з дієсловами усієї другої групи, якщо ми хочемо її поставити в минулий час. Значить, ви берете, забираєте закінчення «іех», да? Оці останні дві літери, забрали. Це дієслово другої групи також ми сьогодні вчимо, буде утворювати минулий час за допомогою допоміжного «avoir», да? Сьогодні ми також працюємо з «avoir», бо я вам вчора, хто був уважний, да, казала, що взагалі пасив композиції утворюється з дієсловами допоміжними avoir і être. Être буде тема завтра. Окей? Завтра, щоб ви так все ж таки воно зацементувалося. Значить, взяли, прибрали ir і замінили ці ir, це закінчення ir. Я вам так схематично, наскільки технічно це можливо, я вам це роблю. До речі, YouTube вчора не пропускав. Технічні мої там значки, треба було їх міняти. І їх ви змінюєте на літеру «і» з крапкою за абеткою. Дивіться, будь ласка. Так, і зразу пишу приклад, що у нас тут вийшло. Якщо ви хочете сказати, я закінчила роботу вчасно, да, значить, ось по цій схемі ми ставимо «je», ідемо по допоміжному дієслову «avoir», да, я вже про це сказала. Єлена вже молодець, «maigrir», «grossir», «choisir», молодці. Значить, і поставили «je», да, і звідки взялося це дієслово «avoir», і «je fini». Ось вам, будь ласка, я закінчила. Давайте зараз попрошу вас сюди, провідміняйте мені, будь ласка, тільки той, хто може, щоб не забирати час, я хочу, щоб ви поговорили, провідміняйте мені зараз повністю стверджувальну форму «finir», окей? І Ліалю молодець, жінка «musicien» молодець, а якщо чоловік «musicien», да. І зразу ж заперечну форму, окей, прошу, з нами хоче поговорити Наталія Наталі «бонжуро». Наталія, Наталі, бонжур. Зразу, будь ласка, відміну цих дієслів. Бонжур. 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 Сьогодні тільки відмінювання, да, бо oui, час oui. Мало. Oui, je comprends. Je finis, tu as fini, j'ai fini. Молодець, je. Бо я je не прийму звук. J'ai fini, молодець. Далі. Pardon. Це пагав. J'ai fini, tu as fini. Il, elle a fini, nous avons fini, vous avez fini, ils, elles ont fini. Je n'ai pas fini, tu n'as pas fini, il, elle n'a pas fini, nous n'avons pas fini, vous n'avez pas fini, ils, elles n'ont pas fini. Très bien, я прям як дирижер, бо ви так гарно це говорите. Ви наче мій оркестр. Merci beaucoup. Дякую, Наталі, merci beaucoup. Да, супер. Merci, так, merci. Ну, маніфік, все ви розумієте, я не знаю, або ви знали цю тему, або я класно вам її вчора подала, і ви вже по алгоритму йдете і виконуєте, відчеканюєте. Супер. Далі, значить, тут
Ну, ажір так само, да, інші дієслова, швазір, да, всі дієслова другої групи, прибрали і ер, поставили і, перед ним поставили авуар, нема нічого важкого, не спа. Чи не так? Окей, якщо є якісь моменти, ну там проблеми чи моменти, нюанси, прошу, передивляйтеся уроки і все буде зрозуміло, все буде зрозуміло. Поїхали далі, значить наступна партія, яку ми беремо, партія третьої групи дієслів, да? Партія ми з вами йдемо. Так, основні дієслова зараз, які ми вивчимо, це буде prendre, його похідні, comprendre, apprendre, пам'ятаєте, як перекладаються, да? Prendre, брати. Grasp, prendre, да? Comprendre – це розуміти, apprendre – це вивчати, оскільки там курінь prendre. Всі, дякую за неспа, відповідь всі, молодці, значить, слідкуєте за моїми заняттями. І так, дивимося в чат, прошу, значить, дієслово prendre, і від нього comprendre і apprendre. І, до речі, коли я зараз кажу дієслова, ви ж їх повторюєте вслух, я сподіваюся, да, в голос. Повторюєте? От я сказала, prendre. Скільки з вас повторили вголос? Це риторичне питання, на яке не потребує відповіді, проте ви маєте це повторювати. Вголос собі. Я вас не чую, але я вас відчуваю. Je vous sens. Отже, prendre. Значить, дивимося, prendre. Повторили, Олю, бачу. Дякую. Відчуваю. Je sens, je sens. Все працюйте вголос. Це така, да, преамбула була до чого. Якщо Валерія молодець. Якщо ви повторюєте за мною вголос впродовж року, да, чи потім переглядаєте в запису, я вчора також на ефірі казала, обов'язково кажіть вголос, тоді пам'ять буде артикуляційна працювати краще, да? А слух будете відточувати. Ну, багато por favores. Да, багато буде у вас benefit. Отже, prendre дієслово змінюється. Дивіться, тут треба просто вже буде вчити. Тобто prendre змінюється на pri. Тут же нічого нікуди не відкидається, тут змінюється основа. І це буде pri. І це треба вчити. Да, отут вже з словами третьої групи ви будете їх вчити на пам'ять. Pri. Да? Prendre pri. Будь ласка, до мене стверджувальну заперечну форму відмінює в прямому ефірі і потім в запису. Ірина Кравченко. Ірина Кравченко зникла. Куди зникла? Ірина Кравченко. Да, ви не ображаєтеся, будь ласка, бо в мене ви з'являєтеся. Бонжур. О, бонжур. Бонжур, Ірина. Comment allez-vous? О, ça va. Et vous? Те не ставимо. Et vous? Moi, ça va, ça va. Ça va. Très bien, ça va. Прошу, будь ласка, prendre відмінюємо стверджувальну і заперечну, швидко. Oui, oui. Je а решта прописує. Вибачте, Ірино, а решта з вас прописує, будь ласка, і вимовляє. Прошу, Ірино. Je pris, tu as pris, il, elle, elle a pris, nous avons pris, vous avez pris, ils ont, elles ont pris. А тепер стоп, дуже дякую, супер. А давайте ми з вами літеру Г підтягнемо. Зробіть ага. Зараз цю вправу, уявіть просто собі, що ви полощите горло, спробуйте на видосі, якби полощити горло, туди звук в кінець, і на видосі сказати Р. Супер, а тепер скажіть «хі». «При», «при», «при». Молодець, вже набагато краще. А тепер ти набагато краще заперечну форму, прошу. Je n'ai pas pris, tu ne, tu n'as pas pris, pris. Молодець. Il n'a pas pris. Полощимо, всі полощуть горло, хто зараз слухає це в рот. Pri. Ну, n'avons pas pris. Pri. Ага. Vous n'avez pas pris. Pri. Il il non pas. Il n'ont pas, да? Il n'ont pas pris. Молодці. Merci Rino, дякую вам. Je vous remercie. Бажаю вам bonjour René. Bonjour René. Прошу. Ну, ось такі вправи, да, якщо ви будете постійно робити, то у вас літера Г буде просто апарі. Окей, поїхали далі.
Так само comprendre і apprendre, да? Так само, appris, compris. Наступне дієслово faire, faire, робити. І звідси два дієслова refaire, переробити, і défaire. Да? Ну, ми їх вивчали вже з вами на попередніх заняттях також. Так, прошу, що відбувається з faire? Ну, так само, як і з prendre, тільки по-своєму, да? Це також вчимо. Тому що дієслова третьої групи, ну, їх треба вчити. Ну, c'est la vie. Як перекладається c'est la vie? Таке життя. C'est la vie. Et la vie est belle. І життя красиве, незважаючи ні на що. Так, да, щось я ушла в філософію. Так, faire, fait. C'est la vie. Значи, дивимося, faire утворилося на fait. Прошу, до мене відмінюємо це дієслово. Прошу, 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 Олю. Олю, Олю. Олю, bonjour. Bonjour. О, oh, j'adore parler avec vous les gens, j'adore. Moi aussi, merci. Je vous en prie. Отже, Олю, будь ласка, faire, faire. А, Ольго, якщо хочете, дивіться, ви можете зробити вищий пілотаж, петлю. Ага. Знаєте, яку? Бо щось ви просто дуже активний, бачите, я вам хочу інше завдання трошки дати. Кажіть, відмінюйте в пасі композиції дієслово, і якщо раптом у вас получиться додати ще якісь слова, я вчора в ефірі казала, да, якби нанизати, да? От, наприклад, ви зараз будете відмінювати «je fais», а ви можете сказати мені «je fais de la musculation». Я сьогодні зробила, ну, мускуляціон, да, це тренування не кардіо, а як ви кажете правильно, спортивною тематикою, мускуляціон, на м'язи. Oui. А? Потім, tu as fait, ти зробив там le thé або le café. Тобто додайте, будь ласка, по маленькому слову, окей, прошу. Якщо вийде, якщо не вийде, то, будь ласка, синхронно. Погнали. D'accord. Погнали. Je fais café. Je, не je, j'ai un café. Fais café. Okay. Tu as fait, il a fait, nous avons fait petit déjeuner. Le petit déjeuner, або nous avons fait la petite promenade, маленьку прогулянку oui. Зробили. Добре, далі. Vous avez fait, ils ont fait. Très bien, заперечно, прошу. Je n'ai pas fait. Молодець. Fait. Il n'est pas fait. Ні-ні-ні, там ні не. Il n'a. Там же ж на А. Il oui. n'a pas fait. Він не зробив. Nous n'avons pas fait. Vous n'avez pas fait. Ils n'ont pas fait. Те в кінці я чую, не повинна чути. Il non підтягнули. Il non passé наверх. Ой, il non passé. Супер. Оля, ну, по-перше, я вам вдячна. Je vous remercie. А по-друге, я хочу сказати, що майже пройшло, скільки в нас, 3 тижні, да? Ваша oui. фонетика чарівна. Votre phonétique est magnifique. Як сказати по-французьки, я очень стараюсь. J'essaie beaucoup. J'essaie beaucoup. Да, j'essaie beaucoup, j'essaie énormément, j'essaie, essayer, дієслово першої групи. Олю, ви молодець, я просто вами пишаюся. Je suis fier de vous. Вітаю вас на першому занятті і зараз. C'est extraordinaire. Merci. Merci. Bonjourné, bonjourné. Але працюємо далі. Те, що вас вимикають, це не означає, що ви не працюєте далі. Окей, дякую. Далі йдемо. Дієслово dire. Як перекладається в нас dire? Dire. Сказати, да? Parler – це говорити, це як більше процес, а dire – це сказати, як факт, да? Щось мене просять написати, ну давайте я подивлюся в коментарі, що прописати, бо я ж маю бачити фразу «я стараюсь». Ага, давайте я вам напишу. J'essaie, я намагаюся, я стараюся, да? J'essaie, essayer дієслово, да? Я в теперішньому часі пишу «j'essaie», щось воно мене все жирним шрифтом, зараз я вимкну його. Ось так, «j'essaie», я намагаюся, я стараюся. Отже, дієслово dire іде сказати, і dire в нас змінюється на ді. А dire було дієслово третьої групи. Так, третя група закінчується на re. І, будь ласка, не путайте її з першою групою, окей? Бо перша група закінчується на er, а друга на re. Окей? Так, dire,
форма в нас буде на пасі ді. Ді, три літери, те не читається, да? Дір, ді. Да, я вже сьогодні казала, чомусь не загружається в мене вступний урок на YouTube. Я не знаю, другий день грузить, якусь помилку пише, я не розумію. Je ne comprends pas ce qui se passe avec YouTube. Отже, хто знає, може напише мені. Окей, дір, ді, прошу, будь ласка, хто хоче провідміняти в минулому часі це дієслово, до мене, будь ласка. Світлана, прошу, Світлана, на фото така чарівна осінь. Il y a l'automne en photo. Un automne magnifique. Automne aussi, c'est mon saison préférée. J'adore l'automne parce que moi, je suis née en mois d'octobre. Так, Світлана, нема, прошу. Антоніна Мітрахова, прошу. Je vous en prie, Антоніно. Bonjour, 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 ça va? Vous allez bien? Ça va bien, et vous? Moi, ça va, je suis optimiste aujourd'hui. Et vous, vous êtes optimiste ou pessimiste aujourd'hui? Bien sûr, je suis optimiste. Bien sûr, parce que nous sommes ukrainiens. Donc, nous sommes oui, ukrainiens. Oui, nous sommes ukrainiens. D'accord. Антоніно, прошу дієслово «дір», і якщо можете, продовжити трошки фрази, да? «Je dis», ну, наприклад, тут як би я продовжувала, да? «Je dis à mon fils de venir avec moi». Я сказала своєму сину піти зі мною, да? Або «nous avons dit», ми сказали «la vérité», правду. Зрозуміло, як чіпляти слова? Як вагончики, не чіпляйте. Прошу, поїхали. Антоніно? Це так. «Je dis à ma mère manger avec moi». На «tu», вже йдемо на «tu», бо ми відповідаємо, щоб всі чули. Прошу. «Tu dis». Il a dit le judo. Jouer le judo, d'accord, dialogue, merci Alex. Nous avons dit manger les moules. Les moules, oh, j'adore les oui. moules. Oh, c'est délicieux, oui, c'est délicieux. Super. Oui, c'est super délicieux, spécialement à la Normandie. À Normandie. Oui, oui. Vous avez dit travailler beaucoup et ils ont dit soutenir l'Ukraine. Ils ont dit de soutenir Ukraine. Merci beaucoup, Антоніно. Давайте, щоб максимально спитаю, заперечно хтось інший скаже, бо ви дуже добре попрацювали. Антоніно, дякую. Merci beaucoup. Бонжурні. Так, Вікторія, тут дві форми для чоловічого і жіночого роду. Ні. Оце зміна дієслова, да, яку ви робили, да, дір-ді, фе, да, оці форми, і при, вони не мають категорію роду. Вони просто так і залишаються в такій формі, і для жіночого, і для чоловічого. Зміна форми particip passé, цього дієслова, яке ми змінюємо, буде тільки з дієсловами être. З ними ми будемо працювати завтра. Завтра буде цілий урок присвячений passé composé, дієсловам pronominaux, да, з часткою, які ми вже вчили з вами раніше, да, і дієсловам руху. Тобто завтра буде урок про être, а і там буде зміна. Тут нема зміни. Окей, заперечно, будь ласка, дієслова «діра», прошу, Тетяна Єрмолаєва, «s'il vous plaît», Тетяна Єрмолаєва, «s'il vous plaît», «si vous êtes là», «чи ви тут», «чи ви з нами», «si vous êtes là», «si vous êtes avec nous», «не з нами», тоді прошу, Наталі Полюденна, «бонжур», «бонжур, Наталі». Є зв'язок? З кимось є зв'язок. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Дивіться фраза. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Чи є хтось? Est-ce qu'il y a quelqu'un? Non, Nathalie ne peut pas parler. Bon, Юлія Головашич, s'il vous plaît. Чомусь ви не можете говорити? Алло. О, Юлія Головашич, bonjour. Bonjour. Je suis okay. très contente de parler avec vous. Oh, moi aussi, je suis très contente de parler avec mes chers étudiants. Ми на дієслові «дір», і ми на заперечній формі. Прошу, якщо получиться фразу сказати, мікрофразу, буду дуже вдячна. Je n'ai pas dit rien à toi.
Ni. Ah, da, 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 da. Tu connais rien à rien. Je n'ai pas dit rien. Rien à toi. Okay. Tu n'as pas dit où nous pouvons aller aujourd'hui. Oui. Elle n'a pas dit où je veux, où elle veut manger. Ok. Nous n'avons pas dit comment il faut faire, qu'est-ce qu'il faut faire. Ce qu'il faut faire, ce qui, qu'est-ce que, ce qu'il, тому що qu'est-ce que це питальна форма, а вона перетворюється в ce que, в непрямій мові. Окей, добре, це наступне буде правило. Далі. Vous n'avez pas dit où je peux acheter le croissant. D'accord. Ils n'ont pas dit qu'elle veut à son anniversaire. D'accord, Юлія, Юлія, merci beaucoup à vous. Ну, скажіть мені, будь ласка, Юлія, ви цю тему вже знали раніше, чи вивчили з нами? Да, знала. Знала. Ну, так, 80%, скажімо так, що з вами дякую, бо вас добре рівень. Вас дуже добре получилося. Merci beaucoup à vous, Юлія. Merci. Да, ну, мене дуже тішить, мене радує той момент, мерсі, що ви, ну, навіть ті, хто не спочатку почав, да, вивчати мову, робите прогрес, але все ж таки мене цікавить, якщо можна, хтось зараз дивиться, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок або буде передивлятися, да, як можна дати, по-перше, зворотній зв'язок, написати в коментарях, да, щось, ну, пишуть мені в особисті повідомлення, я не можу всі прочитати, але я читаю інколи, да? І на Ютубі можете писати, також на Ютубі задають питання, і в Інстаграм задають питання. Мене що цікавить, скажіть, будь ласка, чи є з вас ті, да, дасте мені зворотній зв'язок, можливо, не прямо зараз, а потім, є з вас ті, хто з нуля почав вивчати мову, ну, на нашому курсі, да? І у вас получається, тобто ви щось можете говорити, ну, щось я маю на увазі, мікрофрази, да? І ви можете розуміти, оце мене зараз більше цікавить питання. Будь ласка, потім якось поділіться зі мною цими вашими відвертостями, добре? Можна в особисті, щоб не на загальний такий, да, не на загальну картину, можна в особисті. Дуже буду вдячна. Дякую. Отже, йдемо далі. Значить, це було дієслово «водір». Да, напишете мені, будь ласка, бо бачу, вже пишуть «є», і я дуже щаслива, якщо я вам дала можливість заговорити з нуля і розуміти французьку з нуля. Я буду дуже щаслива. Окей. Наступне дієслово «mettre». «Mettre» в нас перекладається «класти». І, ну, не тільки «класти», да, це «put», «put» англійською мовою, да, «mettre». Там накривати на стіл, застіляти постіль, да, ну, «mettre» воно таке буде в нас різнобічне. Добре, дякую, залюбки, вивчаєте мову, дякую. Значить, метро в нас буде змінюватися на мі. Дивимося, будь ласка, в головні тези. Так, в нас було метро, метро, ви повторюєте вслух, і воно в нас змінюється на мі. Ще треба писати, перевіряти клавіатуру, тому що Т9 інколи як напише за мене. Так, метро в мі. І тут ще від метро йде «promettre» – обіцяти. «Промі» – я пообіцяла. «Je promis». Так? «Прошу метро до мене Таїсія, Таїсія, si vous êtes prête», якщо ви готові. «Метро» – прошу. Або «promettre» – пообіцяти. Який хочете дієслово, зараз таке і відмінюєте. Таїсія, щось ви зникли. Будь ласка, підключайтесь. Я дала вам мікрофон. Таїсія, бонжур. Таїсія також дуже добре працює, дає зворотній зв'язок. І відео відправляли Таїсія. Таїсія не може підключатися. Бонжур. Трошки зв'язок у мене затримується, вибачте. Нічого, ну це технічне. Да, прошу, дієслово метре, прошу. Je mi, tu a mi, il a mi, elle a mi, nous avons mi, vous avez mi, ils ont mi, elles ont mi. Тепер, так, стоп. А можете трошки вийти з зони комфорту і все ж таки з заперечним реченням
додати якісь елементи, щоб це була не супер-мікрофраза, а хоча б так макрофраза. Прошу. Якщо вдасться, якщо то я зрозумію, звичайно, бо я щось багато хочу, напевно. Прошу. Давайте перше мені перше підскажіть, а далі я буду старатися. Дивіться, да. Ну давайте я зроблю наголос на цьому не тільки для вас, а для всіх, бо я бачила коментар, там проскочив також. Значить, дивіться, нагадаю це з вчорашнього моменту, щоб утворити заперечну форму в минулому часі, ви частками «не» і часткою «па» берете в кліші, я вже, так знаєте, інші метафори підбираю, тобто ви їх ставите між допоміжним, тобто між ним стоїть допоміжне дієслово «авах». Розумієте? Mm-hmm. Тобто ви ставите, ну, підмет «ж», потім «не», частка пішла, потім оце дієслово посереденьке «авах», яке ви відмінюєте, і потім «па» його забрало, да? Тобто це «не» і «па» охопило дієслово «авах», тільки так, ніяк інакше. Тобто «ж», «не», «па», да, дієслово «авах» посередині, «je n'ai pas fait», «je n'ai pas dit», «nous n'avons pas promis», «ils n'ont pas dit», «ils n'ont pas mis». Зрозуміло, прошу, заперечно, Таїсія працює. Je n'ai pas mis. Давайте я так поки. Давайте. Щоб не затримувати час. Tu n'es pas mis, il n'a pas mis, elle n'a pas mis, nous n'avons pas mis, vous n'avez pas mis, elle n'ont pas mis. Добре, дякую вам, Таїсія. Дивіться, я напишу як... речення, складу речення, напишу вам обов'язково. Обов'язково, не затягуйте з цим, да? Бо кожне затягування, ну це не тільки вам, це зараз така хвилинка методична, да? Якщо ви затягуєте відпрацювання теми більш ніж на 24 години, ви кидаєте зразу 70% ефективності, не буде ефективності. Ну, це реалії життя лінгвістичного. Дякую, Таїсія. Дякую. А я сказати, як би я провідміняла. Je n'ai pas dit, tu n'as pas dit, il n'a pas dit, nous n'avons pas dit, vous n'avez pas dit, ils n'ont pas dit. Хочу, щоб ви робили так само. Як до цього прийти? Дуже просто. Передивилися, як я щойно сказала, і ходите собі, да, як віршик розказуєте, je n'ai pas dit, je n'ai pas mis, tu n'as pas mis, та-та-та-та-та. Зрозуміли, відпрацьовуємо, будь ласка, лінгвістично, бо ваші м'язи. Є м'язова пам'ять, да? І ваші м'язи мають запам'ятати це, тільки тоді вони будуть відпрацьовувати, зрозуміло. Так само і з українською мовою, да? Бо ну, в цілому взагалі я російськомовна, я розмовляла з дитинства російською мовою, я народилася в Києві, я жила в Києві, розмовляла російською мовою. Да? Коли я працювала в Європейському університеті 11 років, 10 років, була реформа освітня, так? І я всі лекції, повністю, програми, все я вела українською мовою, державною нашою українською мовою. І спілкуюся зараз українською мовою. І також, ну, хто вивчає зараз українську мову, навіть, ну, українці, зараз багато з вас з Харкова, якщо Оля зараз дивиться, Ольга Солей, да, цей урок також з Харкова володіє російською мовою. Для того, щоб вивчити і французьку, і українську, треба багато говорити. Для чого багато говорити? Щоб ваші м'язи і пам'ять ваша м'язова могла до цього налаштуватися. Інколи губи важко ставити, Юлія пише. Да, і губи інколи важко ставити, це гримаси називаються, да, але ви імітуйте. Я вчора також про це казала в ефірі. Треба імітувати, да, перетворюйтесь таких акторів, да, і імітуйте звуки французькі там в піснях, у фільмах, гримасничайте. Добре. І давайте ще дієслово візьмемо écrire і ouvrir, да, в нас ще два. Écrire. Écrire – це писати. Дивимося в допис. І працюйте зразу, зараз, зразу, да, прописуйте все, робіть. Мене не чекайте, тому що я ж працюю на вас багато, а ви кожен у себе один. Тому працюйте. Так, отже, écrire – писати змінюється на écrit. Розумію, що і к, і р, і е потягнути, і губи розбавити. Розумію, що це важко, проте все можливо. Так, écrire. Окей, до мене прошу. Але до мене давайте так. Хочу, щоб ви нанизали більші перлів.
Екхір – це третя група, ми зараз працюємо вже з третьою. Друга в цьому році, да, була тільки фініг, і подивитися в коментарях, там писали ще дієслова. Так, Вероніко, прошу. Вероніко, куди зникла? Ось. Так, Вероніко. Bonjour, madame. Bonjour, comment allez-vous ce matin? Merci, comme si, comme ça. Oh, pourquoi comme si, comme ça? Comme si, comme ça, c'est так собі. Comme si, comme ça, en anglais, c'est 50-50, c'est ça. Pourquoi comme si, comme ça? Ouais, parce qu'il y a le moment quand je pleurais beaucoup, mais après je ris, après je pleurais, c'est parce que je restais en Ukraine. C'est normal, ouais. C'est la réaction de stress. C'est normal, donc calmez-vous, essayez de respirer, дихати, да, намагайтеся дихати, essayez de respirer, проговорюйте, да, ці ситуації. Психологи кажуть проговорювати, говоріть з близькими, да. Угу. S'il vous plaît. Merci. Je vous en prie. Écrire. J'écrire, tu as écrit, il a écrit, elle a écrit. Nous avons écrit, vous avez écrit. Ils ont écrit, elles ont écrit. Magnifique. Боже, як красиво, Вероніко. Combien d'années, я не постісняюся, да, навіть не jour, не temps, combien d'années vous avez appris la langue française? En l'école, en l'école secondaire. Après, à l'université du Matin. Après, j'ai un petit stage, 3 mois en France. Après, j'étais en Belgique, 2 mois. Oh là là, donc... C'est pour ça que vous parlez énormément bien français. Vous pouvez soutenir n'importe quel thème, parler avec moi de n'importe quel sujet, n'est-ce pas? J'ai regardé de temps, malheureusement, parce que j'étais beaucoup... Hier, je fais mon document. Hier, je n'ai vu pas ouais, cette leçon d'hier. Je n'ai pas eu cette leçon. Oui, mais quand j'ai du temps... Je regarde, je suis très... Je voulais vous remercier de tout ce que vous faites pour tout de tout ce que vous faites, pays. Tout ce que vous faites, merci à de vous. De tout ce que vous faites dans l'Ukraine, c'est magnifique. Merci. Merci, Véronica. Merci beaucoup à vous. Bon, ce sont les compliments. Vous parlez très bien français. Et merci. Continuez de parler français. Je vous souhaite de bonne chance et bon séjour. Mm-hmm. Et calmez-vous. Oui, calmez-vous. Calmez-vous, c'est заспокоїтесь всі, да? На жаль, ми ці жахіття вже ніколи з нашого життя, ну, воно не зникне. Проте ми мусимо жити і ми мусимо творити добро і працювати далі і любити нашу країну. Oui. Da. Donc, calmez-vous. Je vous l'ai dit qu'en France, il ne dit ne. J'ai pas écrit. Oui, tu Tu as parlé sur cette question. Я вже говорювала це питання. J'ai déjà dit cette question parce que ici, pendant le cours, je vous donne les théories classiques. Oui, je vous enseigne la langue classiquement. Oui, bien sûr. Mais quand vous parlez, quand vous commencez à vivre en France et vous parlez la langue courante, bien sûr qu'il n'utilise pas beaucoup de choses. Voilà. Et il réduit beaucoup de poids et de sang, etc. Parce que c'est normal d'avoir le discours de la langue parlage. Voilà. Mais ici, je vous donne la classique, je vous donne la base avec les règles. Oui. Je vous explique toute l'information pour que vous puissiez les comprendre et utiliser gravement et comprendre pas sûrement la langue parlage. Mais aussi la langue de la littérature, d'académisme, etc. Donc, merci beaucoup à Doge et à Zabala Kalasa. Merci, merci à vous. Merci. Oui, je vous en prie. Bonne chance. Bonne chance. Merci. Добре. І, да, ми сьогодні діалог вже не встигаємо, бо з нашою синхронною і асинхронною роботою. Але ми ще розберемо дієслово. Ouvrir. Чому саме ці дієслова? Ну, по-перше, їх пропонує підручник «Grammaire en dialogue», по якому ми йдемо. А цей підручник, він дуже суттєвий по методиці. Да? Claire Michel, c'est le professeur français, qui je connais très bien, puisque nous avons travaillé ensemble à Rambouillet. C'est l'Institut des langues étrangères qui se trouve à Bonlieu de Paris. C'est la station de RER Versailles. Et puis après, c'est la station Rambouillet. Il y avait dans la Château, c'était l'Institut de langue. Pour l'instant, ils ont déménagé, ils ont l'autre placement, mais vous pouvez le trouver si vous voulez faire le stage des langues, etc. Et donc là-bas, j'ai fait la connaissance avec Claire Michel, l'auteur de ce manuel. Voilà, et c'est le manuel très bien composé sur le méthode. Et écrire aussi, oui. Так, все зрозуміло, що я казала?
Якщо не зрозуміли, відмотаєте і зробите собі конспект, да? Напишете, про що я казала. Це, до речі, гарна практика буде. Отже, я казала про те, що ми зараз розбираємо дієслова самі популярні, які маєте знати, да? Які використовуються у французькій. І ми беремо дієслово «ouvrir» зараз. Да? «Ouvrir» – це «відчиняти», «відкривати». Да? І воно змінюється, дивіться, це також дієслово третьої групи, повністю змінюється на «ouvert». Ось таким чином, подивіться, будь ласка, «ouvrir», «ouvert». І сюди також у вас буде це на опрацювання, сторінка, да? Хто зараз з підручником сидить, бо я вже знаю, багато з вас підготували підручники, навіть хтось з вас його купив у Франції, цю книгу, ну, її можна купити, чому б ні. І це сторінка page 64. Сторінка 64, можете, ну, відкрити, да, хто вже працює, знаю, що багато з вас працюють зі сторінками вже. Значить, туди ще йде дієслово offrir, пропонувати, я його пишу, offrir, англійською offer, робити оферту, offer, да, пропозиція, навіть так можна запам'ятати. Offrir, да, буде змінюватися offer. Ось так, offrir, offer, да, страждати, давайте також це слово нашого актуального з вами сьогодення, souffrir, souffrir. Beaucoup de gens souffrent, да, багато людей страждають наразі, українці. Souffrir, souffrir. Питають, що за книга? Книга в файлах. В файлах дуже багато я відповідала вже в коментарях. Ви заходите в основний канал курсу, на верхушечку нажимаєте, у вас випадає меню, там де є медіа, файли, повністю все. І в файлах знаходиться цей підручник. В файлах знаходиться цей підручник. Подивіться, навіть в групі коментарів я робила відеозапис екрану, де його знайти. Souffrir, souffrir. Так. Отже, будь ласка, до себе запрошую останнього на сьогодні останнього учня. Вибирайте будь-яке дієслово. Да, я зараз підзаряжу телефон, бо il veut manger, він хоче їсти. Electricity, да. Опля. Угу. Так, хто до мене йде, прошу. Хто до мене йде, прошу. Qui veut parler avec moi, s'il vous plaît? Так, не бачу ваших рук. Можливо, щось знову технічно. О, бачу. Наталі Полюденна, бонжур. Je ne peux pas permettre, je ne peux pas me permettre de ne pas parler avec vous. Я не можу собі дозволити не поговорити з вами. Наталія, бонжур. Вдається приєднатися, бо я вже другий раз. Бонжур. Мадам Вікторія. Comment ça va? Je vais bien. J'ai un peu froid parce que la température en Ukraine. Vous savez que je suis en Ukraine. Je ne suis pas en France. Hier, nous avons écrit les petites notes, les petits messages, oui, dans le privé message. Voilà, je suis en Ukraine. Ouais, il fait super froid. Et chez vous en Chine, quel temps fait-il? Il y a du soleil. Oh, vous avez de la chance, Nathalie. Vous avez de la chance. D'accord. D'accord. Quel verbe vous choisissez? Видите, как красиво choisissez, c'est dit слово choisir, да, в теперішньому часі. Choisir, ouvert. Ouvrir, ouvert, да, ouvrir, ouvert, відкривати. Прошу, працюйте зараз з ouvrir, і я знаю, Наталі, що ви попрацюєте не просто відміняючи, да, а нанизуючи ще допоміжні дієслова, слова, прошу. J'ai ouvert les livres. Le livre, чоловічого роду книга в нас. J'ai ouvert le livre, tu as ouvert le livre, il a ouvert le livre, nous avons ouvert le livre, vous avez ouvert le livre, ils, elles ont ouvert le livre. Très bien. А проте, Наталі, я хотіла ще, щоб ви не тільки лівре відмінювали, а кожну нову фразу з кожним новим словом. Наприклад, j'ai ouvert le livre, c'est très difficile pour moi. 64. Je suis sûre. Madame Victoria, c'est très difficile pour moi. Non, c'est pas difficile pour vous parce que vous êtes professeur et je sais que vous avez beaucoup de motivation, да, мотивація наше все, да, мотивація вирішує багато питань. Закриває, да, багато дефіцитів.
Ось. Тому, Наталі, дуже дякую вам на сьогодні. Чекаю ваші роботи протягом 24 годин. 24 heures, де ви пропишете всі ці фрази. Дякую вам, Наталі. Je vous souhaite bonne journée. Je vous souhaite bonne journée. Passez le bien en Chine. Салі, значить, дивіться, вчора казала це дуже важливо. Дивіться, прописуйте. Я вам, ви всі вже знаєте, що після кожного уроку я даю файл з завданнями. Причому я виконую подвійну роботу. Я працюю з українською мовою, потім ще працюю, сама перекладаю вам на російську мову. Да? Два файли ви отримаєте. І якщо після кожного уроку, і якщо ви гарно їх вивчаєте, да, і тоді ці файли, вони несуть дуже корисну мінімальну інформацію. Тобто, що там написано? Якщо я пишу, напишіть 25 речень або 50 речень, складіть з такою-то конструкцією, то, будь ласка, це робіть. Чому? Тому що це для вас, тому що це ефективно. Розумієте? Будь ласка, з цим працюйте. Не невілюйте жодного пункту в домашньому завданні. Будете невілювати, будете забирати у себе ефективність. Добре. Ну що, на цьому ми зупиняємося. Nous arrêtons ici. Voilà, я вам дуже вдячна. Я думаю, що вже паси компози у вас має літати. Значить, дивіться, щоб почати говорити в паси компози, щоб його не забути. Утворюйте фрази, прописуйте їх від руки, промовляйте їх вголос, відправляйте всі роботи мені. Нам з вами залишилося працювати на цьому курсі 8 років. 22 пройдено. Сьогоднішні. Да, 8 років. За 8 років, ну, ще в нас багато предстоїть питань. Методику ви вже мою зрозуміли, свої можливості також ви зрозуміли, да? Тому прошу, працюйте, вдосконалюйте свої такі ефективні моменти, да? І ще один момент, да, відправляйте роботи. Зараз я подивлюся, якісь питання були по книзі, да, книга в файлах. Якщо ви не знайшли в файлах, будь ласка, хто може допомогти, підкажіть, як її знайти, тому що в нас є головний чат каналу, да, курсу, і в нас ще є група коментарів. Да, там, де ви залишаєте коментарі. Будь ласка, пошукайте або там, але, в принципі, я її бачу і там, і там. Да, бізу, омбраз, да, я вже з вами прощаюся. Значить, що ще я хотіла таке вам сказати цікаве? Щось хотіла сказати, забула. Да. Вступний урок буде на Ютубі, він грузиться, підгружається другий день, не знаю, він так красиво оформлений і все, і в коментарях там ідуть питання. Ну, підгружу, то я вам скажу, коли це закінчення, загрузка. Je vous remercie, я вам всім дуже дякую. Тетяна, бачу всіх, да, дякую. Нелю, Олю, всім дуже дякую. Кальмі-ву. Prenez bien soin de vous. Піклуйтеся про себе, бережіть себе. Nous allons voir, ми побачимося вже завтра, demain, 10h du matin. Voilà, comme d'habitude. Якщо є питання, задавайте в коментарях, я режимно відповідаю. Всі ваші дякую, питання прошу залишайте також в коментарях. Я реагую максимально швидко. Бажаю вам гарного дня, вивчайте французьку мову. До завтра, à demain, je vous soutiens et à tout à l'heure, comme on dit. Salut, bonne journée, à demain.